Надходить пора, коли батьки вишукують для своїх дітей і, можливо, для себе правильну і корисну іграшку. Пропонуємо вашій увазі репортаж, відзнятий нашим філадельфійським кореспондентом Романом Луним у Києві, про першу українську міжнародну виставку під назвою «Національна дитяча іграшка». У величавому приміщенні українського дому в столиці України Києві відбулася незвична виставка. Українська національна іграшка заповнила дисплеї багатьох поверхів музею. За всі роки існування незалежної України така виставка проходить вперше. Називається вона «Національна дитяча іграшка». Ми відкрили цю виставку, у нас було декілька цілей. Одна – продемонструвати історію розвитку іграшки взагалі на Україні, показати історію розвитку етноса українського в іграшці, показати сучасний стан українського виробника. І також ми до виставки залучили торговельні фірми і організації західні, які зараз не побоялися і працюють на Україні. Взагалі виставка сама по собі унікальна через те, що ми з усієї України зібрали все, що стосується іграшок. Тут і колекції часів палеоліту, писанка представлена, і перші дитячі іграшки, посудка. Тут і музеї Львова, музеї київські, музеї полтавські, які привезли свою іграшку старовинну. Тут колекції приватні, які ми знайшли по всій Україні, вузлової ляльки, яка була іскону українською лялькою, першою, що вироблялася. Представили твори свої народні майстри, сучасна іграшка. Є на виставці іграшка руками дітей, які зробили наші талановиті українські діти. І також є дуже цікава іграшка сучасних українських виробників, які в тяжких умовах хочуть вижити і будуть жити, я думаю. Було виставлено найдавніші в історії України археологічно знайдені іграшки. 4-5 століття до нашої ери – унікальна річ, якою, можливо, колись гралася дитина з захопленням. Навіть зараз привертають увагу дітей писанки 11-13 століття, можливо, одні з перших. Посудка представлена тут дитяча на виставці, фрагменти людей вже, більш пісні роботи – це 16-17 століття. Це українські ляльки із приватної колекції пані Левчук, які були зібрані на початку 20-го століття. Це сугубо вузлова лялька, яка була дуже популярною на Україні, робилася переважно бабусями для онуків або старшими дівчатами для молодших. Тут ви бачите, що виразно етнографічною прикметою є хрест на обличчі. Подібні хрести ми бачимо на обличчях ляльок з Таджикистану, Киргизії, Узбекистану, Північного Кавказу. Взагалі це та народна лялька, яка була в кожному селянському домі. Зараз це більш пізні колекції, це колекції пана Найдена. Також дуже унікальні речі, але більш пізні. Це 16-ті, вже 70-ті роки. Це найдавніша колекція вузлової ляльки у нас на Україні. На виставці також було представлено вироби сучасних народних майстрів. Це, бачите, сирні вироби, кераміка, дерев'яні вироби. Це все, що зараз виробляється на Україні молодими і талановитими людьми. Тут представлені іграшки, які випускалися на Україні в 50-60-ті роки. Ви бачите, що унікальні колекції, обличчя індивідуальні. Тобто тоді ще іграшка носила хоч якісь риси нашого характеру, передавала риси. Ми були індивідуальністю. І на цьому стенді хочу показати тут цілі зібрання з усіх регіонів України. На жаль, зараз у нас навіть не випускається сувенірної продукції на Україні в такому плані. За 3 дні виставки української національної іграшки музей «Український дім» у Києві відвідало понад 40 тисяч дітей і дорослих. Дирекція кредитової спілки «Союз» вітає всіх своїх членів та їх родини з нагоди різдвяних свят. Завітайте до кредитової спілки «Союз» за вашими фінансовими потребами.